Головний міжнародний маршрут Закарпатської області М-06 відновлюють у межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво». Про це інформують ВОДА. Ремонт траси Київ-Чоп – це один із наймасштабніших інфраструктурних проєктів за часів незалежності. Окремі ділянки маршруту М-06 відновлюють капітально, інші – у межах поточного ремонту. За словами заступника очільника краю, цей автошлях є важливою магістраллю, адже проходить територією Закарпатської, Київської, Житомирської, Рівненської та Львівської областей.